Привіт, привіт, привіт всім, хто до нас приєднується. Наші хлопчики та дівчатка, всі, хто побачив у розкладі, що в нас зараз українська мова і хоче трішечки підтягнути свої знання, а можливо щось зовсім кардинально нове дізнатися. А допоможе нам сьогодні здобути нові знання пані Катерина. Новий спікер, будемо знайомитися і думаю, що буде в нас довга, цікава, продуктивна робота і дружба. Отже, вмикайте свої. Що таке, Андрій, ти нас не чуєш? Показав на вушка, думала, що нас не чуєш. Ні, ти маєш нас чути. Отже, передаю слово пані Катерині, вона розповість трішечки про себе і будемо починати цікаве заняття. Починаємо. Привіт-привіт усім. Як у вас справи? Я дуже рада бачити вас усіх, знавців української мови і тих, хто хоче вивчати українську мову. Хочете знати рідну мову краще? Хочете? Чудово. Супер. Скажіть, будь ласка, як настрій вас? Чудово? Ану, пальчиками покажемо давай. Лайки, якщо все в нас супер. Супер. Настрій чудовий. Я дуже рада. Добре. Налаштовані на роботу? Готові працювати? Чудово, супер. Так, наше сьогоднішнє заняття називається «У лабіринтах рідної мови». Всі знають, що таке лабіринт? Так, а хто може сказати, що таке лабіринт? Піднімайте, будь ласка, руку, хто хоче відповідати. Так, Віталій, так, прошу. Віталій, будь ласка. Лабіринт – це запутані кути, із яких можна вибратися. Так, молодець, чудово. Ще хтось щось може доповнити? Андрійчик, прошу. Так. Це така головоломка, там є різні шляхи. І один шлях допомагає тобі вибратися з лабіринту. Так, молодчинка, супер. А як ви думаєте, як пов'язаний лабіринт із українською мовою? Хто знає, хто додумається, хто здогадується, як пов'язано? Так, мабуть, Кіра хоче спробувати відповісти. Кірочка, давай ти спробуєш. Як ти думаєш, на твою думку? Кіра не готова. Оксаночка, можливо, ти? Так, тут під ніком Оксана, друге ім'я у дівчинки. Нагадай мені, будь ласка, як твоє ім'я? Женя. Женя. Так, ну що, хтось здогадується? Чи ні в кого ніяких думок немає, ні? Так, дивіться, українська мова, вона також заплутана трішечки, так? І ми маємо з неї також вибиратися, ми маємо шукати шляхи, як дізнатися певну інформацію. Тому ми будемо сьогодні блукати лабіринтами рідної мови. А взагалі, щоб ви знали... Так, Кірочка, будь ласка, ручку підняла. Я хочу показати свої зошити. Зошити? Ну, покажи. Так, да. Дивитесь. Клас, супер. Приготували зошити, так? Такий. Супер, молодець. Так, будемо сьогодні трішечки попишемо в зошиті, в гру одну зіграємо. І так, повернулись до лабіринтики в нас. Лабіринт взагалі – це такий величезний палац. За давньою легендою, лабіринт – це великий-великий палац із різними-різними ходами. Тому ось і у нас рідна мова – це також величезний палац із різними розділами, з різними відділами. І так, наші мовні зустрічі, які ми будемо з вами проводити, будуть своєрідною ниткою Аріадни. А ви знаєте, що таке нитка Аріадни? Хтось знає, чи хтось чув коли-небудь такий вираз нитка Аріадни, чи ні? Мабуть, ні. Не чули? Ну, так, Соломія. А хочете дізнатися? Так, Соломія? Так. Я чула цей вислів, але я не впевнена, що він означає. Не пам'ятаєш чи не впевнена? Ну, якщо чесно, не зовсім пам'ятаю. Ага, не зовсім. Але чула, добре. Тоді я зараз нагадаю, може пригадаєш. Нитка Аріадни – це щось таке, що нам допомагає вийти із якогось там лабіринту, допустимо. Тобто щось, якийсь дороговказ для нас.
Тому наші мовні зустрічі будуть своєрідним таким дороговказом в українській мові. І от зараз подивіться на вислів Олеся Гончара, на його цитату: «Кожен із нас має гордитися своєю чудовою мовою, адже вона того варта». Ви погоджуєтеся із цими словами? Ви пишаєтеся українською мовою? Любите українську мову? Хто хоче висловитися, давайте скажемо. Олексійчику, вмикай свою камеру, я активую мікрофончик тобі. Віталій, можливо, ти? Олексій, на жаль, не можу активувати поки що мікрофончик. Віталій. Мені дуже подобається українська мова. Чудово, так. А чому вона тобі подобається? Тому що вона дуже, дуже прикольна. Прикольна? Ага. Так. Так, а яка ще наша мова? Ну, давайте подумаємо. Подумаємо, яка наша мова. Чи можете ви дібрати якісь прикметнички до того, яка наша мова? Даша, прошу. Вона солов'їна. Солов'їна, чудово, так. А хто ще? Милозвучна, бачу, Соломійка написала. Чудово. Софія. Мікрофончик, Софієчка. Вона співуча. Співуча, прекрасно. А ще? Її можна співати. Так. Ще яка наша мова? Олексій. Барвиста. Чудово, яке гарне слово. Так, а ще яка мова? Давайте ще подумаємо. Віталій. Різнозначна. Так, чудово, молодець. Ще яка? Софія. Красива. Красива, прекрасно. Складна для іноземців. Так, Соломійка, правильно. Трішечки складнувата для іноземців. Добре. Так. Ще, Олексій, ще хочеш? Так. Солов'їна. Солов'їна, прекрасно. Чарівна, супер. Так. Віталій. Розвучно. Калинова. Так, Калинова, прекрасно, молодці. Женя. Рідна. Рідна мова, молодець. Так, милозвучна, так називали, добре. Ще, що ще не називали? Софія, можеш відповідати? Софія. Ніжна. Ніжна, чудово. Давайте тепер зараз поглянемо, ще які слова можна підібрати. Яка ще наша рідна мова? Подивіться, яке різноманіття слів для того, аби описати нашу рідну українську мову. Так, і весела, правильно, Соломія? Дивіться, джерельна, світанкова, вишнева, веселкова, дотепна, росяниста, ніжна. Подивіться, скільки слів, щоб описати нашу одну рідну мову. Погоджуєтеся з тим, що вона гарна, щедра, виразна, прадавня, лагідна? Погоджуємось? Так, звісно. Погоджуємось. Так. Йдемо далі. Хочете дізнатися сьогодні з вами цікаві факти про українську мову? Тому сьогодні пропоную трішечки розширити наші знання про українську мову, щоб ми знали не лише, що таке іменник, прикметник, дієслово, а ще якісь цікавинки, такі родзинки про нашу рідну мову. Подивіться, скільки слів є в нашій мові. Відповідно до даних Академії наук, сучасна українська мова містить приблизно 256 тисяч слів. Як ви думаєте, багато це слів? Женечка, як ти думаєш, багато чи це мало? Дуже багато. Дуже багато. Так, а як ви думаєте, щорічно поповнюється наша мова чи ні? Чи оце як є 256 тисяч слів, так воно і є? Софія? Я думаю, що мова кожного року більше слів. Більше є слів, так? Добре. А де вони з'являються? Як ви думаєте, звідки вони приходять? Просто виникають самі по собі чи як? В
Катюша мудра, як ти думаєш? Я думаю, що їх створюють письменники. Там може потім вже вони йдуть в мову. До них слова ближчі за значенням додають і так далі. Так, правильно. Да, і письменники створюють їх. І ось пишуть у чаті, що поповнюється, їх придумують різні люди, правильно. Створюють іншу якусь техніку, і треба їм дати назву, відповідно, і з'являються ще нові слова. Молодці, добре. Йдемо далі, давайте подивимось наступну якусь цікавинку про українську мову. Перші слова, які з'явились в українській мові, подивіться, вони були записані аж в 448 році нашої ери. Уявіть, як це було давно. Тоді з'явилися всього два слова. Візантійський історик Пріск перебував на території сучасної України, і він записав два слова – мед і страва. Так, ми тут ручку піднімають, Віталік і Андрій. А можна записати цю історію? Так, можна, звісно. Можете собі позначити, що у 448 році нашої ери були перші два слова, з'явилися. Це слова «мед» і «страва». Можете сфотографувати екранчик, щоб потім можете переписати. Так, будь ласка, Андрійчик. А можна, будь ласка, робити паузу, тому що я не встигаю. Ага, добре. Так, ти записуєш, так, цю інформацію? Андрій сфотографував, думаю, що ще й конспектує. Так, ви можете робити або скріншоти, або на телефон там з екрану комп'ютера фотографувати, а потім зможете собі навіть записати це в свій нотатничок. Так, всі вже записали цю інформацію? Можемо переходити далі? Так, можемо йти далі. Так, йдемо далі. Наступний цікавий факт про українську мову. У короткому словнику синонімів української мови зібрано 4279 синонімічних рядів. Але найбільше синонімів має слово «бити» – цілих 45 слів. Ви ж знаєте, що таке синоніми? Хто може сказати, що таке синонім? Нагадайте мені. Соломія. Синоніми – це слова, які читаються по-різному, але мають однакове значення. Так, близькі за значенням, так? Але різні за написанням. Молодчинка, чудово. Так, ще є що доповнити? Чи ні? Ні, немає, добре. Синонімів до слова «бити» найбільше, їх 45. А давайте зараз подумаємо, які можна дібрати синоніми до слова «горизонт». Всі знають, що таке «горизонт»? Подумаємо над тим, які можна. Так. Обрій. Обрій. Небокрай, Соломія написала. Чудово. Ще. І я можу зробити підказку, що їх 12. До слова горизонт 12. От у нас вже є два. Обрій і небокрай. Ще. Кого ще які думки? Ладнувато трішки. Не знаєте? Так, розповіді нам таємницю. Так, небосхил, край неба, круговид, кругозір, кругогляд, видно коло, видно круг, видно край, овид. От такі, подивіться, яка різноманітна наша українська мова, що до одного слова звичайного горизонт можна дібрати цілих 12 різних слів. Так, Віталік написав у чаті кругозір, правильно, молодець, чудово. Так, тепер ви знаєте, що найбільше синонімів можна дібрати до слова «бити». Йдемо далі. Наступна цікавинка про українську мову. Ой, перелиснула, так? Так, поверніться. Так, подивіться, які у нас є цікаві слова в українській мові. Називаються вони паліндроми. Це такі дзеркальні слова, тобто вони можуть читатися
зліва направо і справа наліво. І вийдуть абсолютно однакові слова. Наприклад, я несу гусеня. А тепер прочитайте навпаки. Я несу гусеня. От дивіться, ціле речення ми можемо з однієї сторони прочитати в іншу, і потім з цієї, з іншої сторони наперед. Або ж, наприклад, ротатор. Так, в чаті написала Соломіка потоп. Я соля, молодець. Так, Соломіка чула про ці слова. Да? Є ще, наприклад, око. Якщо ми напишемо і прочитаємо, то буде зліва направо і справа наліво одне. Далі діп, піп, кок, ім'я Пилип. Так, правильно, в чаті написала зараз. Правильно, так. Да. Я соля, да, біб. Молодці. Є навіть речення таке козак з казок. Так само, як я несу гусеня, і це козак з казок. От такі є слова дзеркальні. Дід, да, молодець, Андрійко. Чудово. Ідемо далі. Наступний цікавий факт. Найдовше слово в українській мові. Подивіться, яке воно здоровезне. 30 літер у цьому слові. І більшого, ніж це слово, в українській мові немає. Спробуйте тільки на його вимовити. Так, ручку піднімають. Настя. Я... Ой, будь ласка. Я знаю це слово. Знаєш? І можеш його прочитати? Прочитаєш його, спробуєш? Мабуть, не готова. Соломія щось хотіла теж запитати. Я можу прочитати. Де хвор, де феніл, три хвомел, ти мелтан. Так, дивіться, хіміка для боротьби зі шкідниками, тобто це з хімії. Таке величезне-величезне слово. А як ви думаєте, скільки літер у найбільш найдовшому слові взагалі у світі? Не в українській мові, а у світі. Мені кажеться, десь 56. 56 літер. Ага, так. 50, бачимо. Угу. Віталій, будь ласка. Це ви мені вглюжили, Андрій. Ага. Андрійко, будь ласка. Я хотів це слово вимовити. Дихлордифеніл-трих-хлор-метан. Так, молодчина. Так, Софійка. Ручку тримаєш? Я думаю, що в світі саме найдовше слово – це десь 65 слів. 65. Ага, ні, поки ще ніхто не вгадав. І я скажу, що там дуже-дуже-дуже багато літер. Це 186 тисяч літер, уявіть собі. Це найдовше слово у всьому світі. Воно також позначає якийсь хімічний елемент. Я його навіть не змогла прочитати, тому що воно дуже довго. Тому ось так, якщо захочете, знайдете в інтернеті і прочитайте. А зараз я пропоную вам зіграти в одну гру. Гра називається «Слова зі слова». Вам зараз буде на екрані показане слово. І необхідно буде скласти за 3 хвилини якомога більше інших слів. Тобто знайти інші слова, які заховані в цьому слові. А потім прочитаємо і подивимось, у кого ж отрималось найбільше слів. Але якщо у нас, наприклад, одна буква О або одна буква А, то ми її можемо використовувати в одному слові тільки один раз. Тобто не може бути в одному слові 2 букви А. Тому що в цьому яблуневоцвітна у нас є одна літера А. Зрозуміли цю гру чи ні? Софія вже підняла руку, прошу. А скажіть, будь ласка, це нам потрібно буде з букв скласти одне слово чи розібрати на слова? Ні, розібрати на слова. От якомога більше знайти ось тут слів, в цьому слові яблуневоцвітна. От які слова ви тут бачите інші? Наприклад, от яблуневоцвітна. Ми бачимо слово, я вже вам підкажу, слово цвіт. Апостроф? Можна апостроф. Так, і от у вас буде завдання за 2 хвилини, я зараз на секундомірі буду перевіряти. За 2 хвилини вам треба буде написати якомога більше слів. Готові? Андрій, тебе питання? Чи вже відповідати хочеш?
Я вже знаю, там я вже придумала одне слово. Так, а давайте ми зараз за 2 хвилинки напишемо їх. Ви брали з собою зошит? Підготували зошит і ручку? Так, давайте беремо паузу, всі напишуть, а потім піднімайте руки і будемо по черзі зачитувати. Так, 2 хвилинки, я починаю відлік часу, а потім ми перевіримо. Поїхали. Я нагадую, що відповідати можуть ті, в кого активована камера. Дім, ми бачимо твою ручку підняту в зумі, можеш не тримати руку. Головне, не вимикай камеру. Так, дякую. Ти будеш першим, ти в черзі перш. Так, ще 5 хвилинки і все, бачу, підняті ручки, молодці. Ми дуже активно вивчали на протязі 3 місяців чи 4 навіть англійську, а зараз будемо активно вивчати українську. Це так чудово. Так, будемо білінгвами. Так. 5 секунд залишається. Стоп, час вийшов. Так, бачу ручки. Хто у нас перший? Діма. Діма був так. Першим, прошу. Будь ласка. Я знайшов слово яблунево. Цвіт, якщо можна, то на. Можна, так. Це всі слова, які ти знайшов? Так. Добре, супер, молодчинка. Так, далі. То у нас так, далі у нас мудра Катерина була. Кать, прошу. Так, я не знайшла те слово яблуня і цвіте. А, цвіте, так? Так. Добре, чудово. Тепер хто ще знайшов якісь слова? Інші якісь слова? Так, Ліна, прошу. Я знайшла цвіт, волун. Він, вона, небо, вівця, яблуневий, віл і лів. Так, чудово, молодчинка, багато слів. Далі, хто ще знайшов? Так, Віталій. Яблуко, цвіти, болтун, яблуневе, цвіта, яблуново, яблуня. Так, яблуня, у нас тут одна буковка «я» всього є. Добре, молодець. Далі, Феня. Хто ще? Я знайшла луна, ціна і яблунева. Супер, молодчинка. Так, далі. Так, далі буде Олексій. Олексій, які слова знайшов? Луна, цвіт, вовна, віл, нота, небо, тінь. Ой, тінь нету, бот. І вобла. Вау, супер, молодчина, дуже багато. Чудово, дякую, Андрій. Лам. Зачекай, мамо. Та напиши, бо забуду. Та, на 3 букви, лам. Мамо, без підказу. Відповідай, Андрій. Цвіте, яблуня, цвіт, нова, нове, ціна, тон, він, цвітна, нова. Ой, нота, талант. Супер, молодчинка, Андрій. Дякую. Соломійка. Це
Цвіт, луб'я, вона, ціна, тіло, літо, воля, бунт, Надя. Супер, молодець, дякую, Соломійка, дуже гарні слова. Далі, Настя. Цвіт яблунево, яблунева, тіна, на, він, луна. Так, чудово, дякую. Далі, Кіра. Я нашла яблуня. Яблуня, так, але у нас тут одна буковка «я», ну, нічого, добре. І все? Так, дякую, Софійка. Ціна, небо, цвіт і, цвіт і літо. Добре, молодець. Ліна. А ім'я рахується? Так, звісно. Можна імена? Тон, Тоня, нас, вас, Ная, Яна. Так, молодець. Дякую, Вон. Кіра. Та, ага, ще є. Ага, дякую. Кіра. А ви знаєте, що у мене є книжка по українській мові? Так? Да? Супер. Вивчаєш українську мову. Добре. Кірочка, да, вивчи камеру свою, сонечко, будь ласка. Добре? Вмикай свою камеру. Кірочка, які ти слова знайшла? Знайшла якісь чи ні? Ні? Так, все, більше бажаючих немає, ніяких слів. Молодці, супер, ви впоралися з завданням, так багато слів знайшли із одного слова. Тому ви зможете потім іще вдома з батьками або з друзями зіграти в цю гру. Шукаєте якесь довжелезне слово і з нього робите багато маленьких слів. Так, давайте тепер зараз підсумуємо все, що ми сьогодні говорили. Наша українська мова, ми говорили, вона яка? Прекрасна, милозвучна, мелодійна. А що ми можемо робити українською мовою? Ми можемо читати, так? Софійка, будь ласка. Читати, співати, говорити, розповідати вірші. Супер. Так, дякую. Хто ще хоче доповнити? Олексій. Ой, Олексій, прошу. Катерина, пробач. Римувати, розповідати, балакати, говорити, казати. Пані Катерино, ви були без мікрофончика, вибачаюся, скажіть, якщо ви щось нам говорили. Так, дякую за відповідь, яку надав нам Олексій. Хто там ще? Ліна хоче? Так, базікати, Соломія написала, чудово. Так, Ліна прошу. Можна в українській мові знаходити схожі слова з іншими мовами. Так, знаходити інші слова в українській мові, чудово. Віталік, ще? Нашою мовою можна писати, розповідати казки, розповідати вірші. Так, молодець. Так, і Соломіка написала в чаті, що римувати можна. А давайте ще подивимось. Так, Даша, будь ласка, ручку підняла. Рахувати. Так, правильно. Нам Олексій назвав дуже багато різних синонімів до слова «говорити». Зараз давайте переглянемо, які ще є слова в українській мові, синонімів до слова «говорити». І що можна робити українською мовою? Розмовляти, говорити, промовляти, гомоніти, шамкотіти, гримотати, гриміти, герготати. Подивіться, яке різноманіття слів в українській мові. Тому поповнюйте запас свій словниковий, щоб не казати просто «я розмовляла» або «я говорив». Подивіться, скільки є різних слів, синонімів до одного всього слова. Тому зробіть десь собі поміточку або зробіть скріншот цих слів і запам'ятайте. А зараз скажіть, як у вас настрій? Чи змінився він? Що вам сподобалося? Який найцікавіший для вас факт з української мови? Що вам запам'яталося? Пані Катерина, я перепрошую, презентація нам уже не потрібна, так? Так, не потрібно. Дякую. Так. Віталій, прошу. Віталік. Я запам'ятав найдовше слово в Україні. Так. Мені дуже сподобалось. І скільки літер, Віталік, у ньому? 30 літер. Молодець, супер. Так, хто ще який факт запам'ятав?
Мені, я хоч і прийшла на під кінець уроку, але я згадала, ну, з цими словами, я згадала, та ще й мій настрій такий, більш веселий. Так, веселий, чудово, це дуже добре. Супер, далі, Катя. Ірина. Я запам'ятала стільки у всьому світі в слові «був». Так, і скільки? 186 000 букв. Так, да, молодець, супер. Можеш потім знайти і подивитися це слово. Кіра. Кіра, мабуть, без камери. Кірочка, вимкни свою камеру, будь ласочка. Так. Ну, добре. Не можна відбувати мікрофончик. Покажіть у всіх, як настрій на сам кінець нашої мовної зустрічі. Як у вас настрій? Чудовий? Пальчик догори? Я активую мікрофончик, і хто у нас був сьогодні активний на занятті. І зможете сказати, який у кого настрій. Мені хочеться зараз... Мене веселий, чудовий, і мені зараз хочеться після заняття піти на вулицю і навіть не піти, а вивчити якийсь вірш український про Україну. Супер, Софія, круто. Так, в кого ще який настрій? Будете грати в гру, тому що ми грали слова зі слова одного? Я буду грати. Я теж буду грати. Знайте, і ще подивитися. Ви не чудовий настрій. Я теж. Дуже добре, дуже добре, дуже рада. Дякую за вашу. А я дуже рада, що у нас з'явилося таке заняття, де ми зможемо краще вивчити свою рідну мову. Приєднуйтеся до таких занять. Пані Катерина та я завжди будемо на вас чекати. І до наступних зустрічей. До побачення.